Молодих жінок співробітники СБУ затримали на гарячому під час отримання товару із Італії. Переправлення наркотиків псевдоефедрину здійснювалося за допомогою системи міжнародних поштових відправлень. Маскували особливо небезпечну речовину в м'яких іграшках. У той день контрабандистки повинні були отримати майже 700 одиниць таких пігулок. Зловмисниці замовили у свого знайомого іноземця лікарський препарат, до складу якого входить прекурсор, а саме псевдоефедрин гідрохлорид. Приблизна вартість вилученої речовини становить 100 тисяч гривень. Як з'ясували працівники СБУ, раніше одна із затриманих працювала на території Італії. Очевидно, тоді і налагодила так звані ділові контакти. Скільки молодим дівчатам, яким по 23 і 24 роки, уже вдалося заробити на контрабанді наркотичних засобів, тепер з'ясовує слідство. За адресами проживання фігурантів було виявлено та вилучено розфасовані та готові до збуту психотропні речовини, а також термостійкі колби, інше обладнання та допоміжні речовини, необхідні для виготовлення даної психотропної речовини, а саме метамфетамін. Слідчим відділом управління СБУ в Рівненській області розпочато досудове розслідування та відкрите кримінальне провадження за ознаками частини 3 статті 305 Кримінального кодексу України, тобто контрабанда наркотичних засобів, психотропних речовин в особливо великих розмірах. Обидві підозрювані затримані та знаходяться у слідчому ізоляторі. Якщо їхню вину доведуть у суді, жінкам загрожує позбавлення волі на строк від 8 до 12 років із конфіскацією майна.